мені 13 минало. Я пас ягнята за село. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бог. І вже покликали до паю, а я собі у бурінні молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було, Господнє небо і село. І гня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже небо голубіє, і те помарніло. Озирнувся на ягнята, не мої ягнята. Оглянувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.